Поліна Куц – психологиня. Працює в школі, займається громадською та волонтерською діяльністю з дітьми. Девіз – «Фортуна посміхається сміливим». Поліна мріє відвідати Італію. Так, друзі, вітаємо Поліну нашу. Поліну, я думаю, що, знаєте, вже час ще привітатися разом з нашими слухачами, тому що вони долучилися до нас на хвилі 92 FM на українському радіо Миколаєва у Первомайську 105.9. Ми вас вітаємо. Друзі, не лякайтеся. Це, не дивлячись на те, що ви звикли, що у цю годину завжди програма на всі 100, сьогодні це програма «Новий день». З вами Світлана Вовк. А ми сьогодні дізнаємось, чому ми всі постійно виправдовуємось. Причому ось з будь-яких причин. Як правило, це якісь психологічні бар'єри, різні види. Ось, наприклад, які бар'єри? Наприклад, невпевненість в собі. Тобто ти завжди вважаєш, що ти недостатньо гарно виконуєш свою роботу, недостатньо розумний для того, щоб прийняти якесь важливе рішення для себе. Тому це йде, я думаю, з дитинства. Тобто я так розумію, що десь недалеко біля виправдовування в нас з вами ще є такі брати, як сумніви. Так, я думаю, що це поглиблені сумніви, тому ми постійно шукаємо собі якесь заспокоєння того, що ну, ми могли б зробити краще, але все ж таки, мабуть, ми можемо якось себе заспокоїти і сказати, що ну, не вийшло, в цьому разу не вийшло, тому що були якісь певні причини або... Але я думаю, що одна справа, коли ми кажемо собі, що ну ось не вийшло, а інша справа, коли ми починаємо виправдовуватись перед іншою людиною. Так, здебільшого це тиск іншої людини на людину, яка сумнівається в собі, і тому ми постійно бажаємо розповісти, чому ми саме не змогли зробити, або чому ми не настільки... виправдали її сподівання, тому ми постійно шукаємо собі якісь відмазки, відговорки. Тобто спочатку все ж таки, як то кажуть, іде ідея, потім іде справа і очікування результату. Так. А як часто ви виправдовуєтесь? Ну, я маю таку звичку. Зараз я над цим працюю, тому що так як я працюю в школі, я маю бути прикладом для дітей молодших. Тому я маю більше приділяти уваги саморозвитку і покращення свого внутрішнього стану для того, щоб я була впевнена в тому, що я роблю все правильно і на мене можуть також з мене брати приклад або рівнятись на мене. А дуже часто приходять діти, наприклад, от якраз з цією проблемою, і вони там щось таке, ну, нашкодили трохи і починають виправдовуватися. До речі, у цьому випадку виправдовування, воно є доцільним чи ні? Ну, діти, здебільшого, коли так приходять і починають розповідати про те, що це не вони зробили, це в них багато причин на це було, або їх хтось підштовхнув до цього. Це все ще йде виправдовування, чи це все ще щось інше? Ну, вони намагаються, можливо, приховати свою вину і ну, перекинути так, її на когось іншого. Вони намагаються захиститись і показати, що вони настільки вже погані, або щоб не отримати якоїсь додаткової на себе ще повчальної роботи, вони якби захищаються від цього виправдовування. Що головне у такій ситуації зрозуміти, ось якщо ми розпочали з дітей, то саме дітям? Ну, головне зрозуміти, що потрібно за будь-який свій крок відповідати і осмислено, осознано підходити до вирішення будь-якої проблеми. Тобто, якщо ти зробив вже якось, ти повинен собі чітко щось розуміти. Так, зробити висновки сам перш за все для себе, а потім вже для інших відповісти, чому це ти вчинив таку дію. Ну, ось ми кажемо про те, що ми маємо все ж таки зрозуміти, чому ми вчинили таку дію. А чи ми маємо звітувати перед іншою людиною, чому саме ось так ми вчинили, а не інакше? Я вважаю, що це не обов'язково. Якщо це не батьки або не наставники, не, ну, ті, які бажають дізнатись причину, а перед будь-якою людиною, я вважаю, що не потрібно. Чи обов'язково ми маємо виправдовуватись перед батьками? Те, що пов'язано саме з родиною і з їхніми якби,
ну, сімейним життям. Я вважаю, що так, а за будь-яку іншу свою дію, ти там порвав джинси на вулиці, граючись з однолітками, я вважаю, що не потрібно постійно шукати собі виправдання. Пані Поліно, чи можете ви надати декілька порад, можливо, батькам дітей, які, ну, ну, хай буде, припустимо так, що ось дитина дійсно порвала ось ці джинси. І вона що приходить? Вона спочатку починає думати, як це приховати, а потім, якщо варіант А, план А не спрацював, думає про план Б, як же ж себе захистити і виправдатись. Я вважаю, що перш за все потрібно батькам не тиснути на дитину, тому що всі її і психологічні проблеми, і емоційні, і комунікація з однолітками, і з будь-якою людиною від тиску може погіршитись, вона закривається, вона починає нервувати, вона постійно сумнівається в собі, тому саме головне не тиснути. Так, зробити зауваження, поговорити, але не таким навалом не йти на неї. Як тут тоді поговорити, що все ж таки дитина зрозуміла, що ми на неї не тиснемо? Це потрібно робити спокійно, тобто, щоб дитина не бачила, що ви вже закипаєте. Якщо ви не можете одразу поговорити саме в цей момент спокійно, тоді потрібно, мабуть, піти в іншу кімнату, щоб пройшло декілька годин або декілька хвилин, в залежності від дитини. Так. Щоб всі заспокоїлись, спокійно сісти і ставити запитання, на які дитина може дати відповідь, просту відповідь і довго не замислюватись над цим. Якщо вона не буде довго обдумувати свою відповідь, тому вона зразу чесно і спокійно буде відповідати. Так, шановні глядачі та слухачі, ми насправді не даремно ось так ретельно обговорюємо те, що які проблеми трапляються в дитини, саме в дитинстві, тому що все, як сказала пані Поліна, все родом з дитинства. І навіть ось ці виправдовування, а пізніше і ось ці сумніви, які з'являються на роботі у дорослому житті. Як бути ось на роботі? Якщо один колега підходить, так, ми ж з тобою начебто працюємо однаково, але ти отримуєш на 150 гривень більше. Все залежить від керівництва, тому ти не маєш права задавати мені такі питання. Якщо я виконую свою роботу на таку заробітну плату, керівництво це відмітить. Якщо інший буде виконувати, все залежить від того, який керівник. Якщо керівник не настраює один проти одного колег, тому і буде спокійна обстановка в колективі. Якщо це все на самотік пускати, то тоді будуть такі запитання і постійно буде якась напруга в колективі і постійно будуть такі запитання. Якщо ми вже все ж таки заговорили за гроші, за роботу, то в нас є ще інше життя особисте. Якщо дружина або чоловік приходить до своєї половинки і починає просто запитувати і казати, а чому ти заробляєш так мало? І людина починає виправдовуватись, як бути тут? Це залежить, я вважаю, від того, як ви стосунки свої організували, які межі ви поставили для себе, чи у вас спільний бюджет, чи у вас роздільний. Тому, якщо ви не в змозі заробити, це потрібно попередньо обговорювати. І я вважаю, що правильно побудовані відносини, вони не будуть провокувати таких стосунків. Чи має взагалі право людина не виправдовуватись у такому випадку? Я вважаю, що це нормально. Я пропоную називати ще випадки, коли людина не має виправдовуватись. Це коли стосується ось нашого матеріального блага, грошей, так? Так, сімейного стану і все, що відбувається в сім'ї, це не потрібно нікому знати. І як відомо ще в народі, дуже часто кажуть, що не потрібно виносити сміття з будинку, так? Так. Я повністю згодна з цим питанням. Я вважаю, що це такі основні щодо дітей і щодо свого розвитку і свого рівня освіти. Я вважаю, також не потрібно виправдовуватись. Це діло кожного, хто які цілі перед собою ставить.
А добре, тоді заглянемо з іншого боку. У якому випадку все ж таки виправдовування є виправданим? Я, звісно, вибачте мене за тавтологію, але інакше тут і не скажеш. Я вважаю, що коли ти дійсно вчинив якусь неправильну дію, ти зробив перш за все для себе висновки, і тоді ти можеш висновки озвучити іншим, і це буде не виправдовування, а скоріше аналіз своїх помилок. Як часто ось ви розповідали про те, що діти приходять і вони починають виправдовуватись, як часто вони розуміють те, що вони накоїли, якщо все ж таки то була не файна річ, не дуже гарна ситуація, і чи вони аналізують все чітко і розуміють, як краще не робити? Це залежить від того, які у них стосунки в сім'ї. Якщо вони нормально з батьками спілкуються, йдуть на контакт, тоді вони так, вони можуть подумати десь декілька днів, потім прийти і сказати, так, я подумав, ви були праві, я вчинив неправильно, негарно, і тому я маю зробити для себе якісь висновки. Якщо вони дуже бояться батьків. Можливо, є якийсь алгоритм, як краще проаналізувати ту чи іншу ситуацію, щоб більше таких помилок не робити. Це ми кажемо, друзі, про те, коли виправдовування все ж таки є доцільним. Як правило, чіткого алгоритму немає. Потрібно просто згадати все, що було зроблено не так, або що привело до того, що була зроблена помилка. І потім вже подумати, як це щодо моральної ситуації, щодо якоїсь контакту з людьми, і зробити висновки. Робити висновки все ж таки краще ось одразу після тої ситуації, яка трапилась з вами, чи потрібно трішки почекати, так скажімо, охолонути? Я вважаю, що потрібно охолонути, тому що буде об'єктивніша оцінка ситуації, тому буде більш правильні або ті, що... А взагалі людина сама може об'єктивно оцінювати ситуацію? Залежно, якщо вона не ситуації. З ким не буде радитись і розкладати ось по цим шухлядкам саме сама, вона може об'єктивно дивитись на це. Якщо це стосується лише її, я вважаю, що вона повинна самостійно, без допомоги чи сторонньої, зробити такий аналіз. Тому що сторонні нав'язують свою все ж таки думку або свою позицію, і тому це вже буде конфлікт внутрішній. Пані Поліно, ви на початку нашої розмови зазначили, що краще бути прикладом, щоб люди краще розуміли, так? А якщо вас все ж таки змушують виправдовуватись, як ви чинуєте у такій ситуації, коли ви розумієте, що ви того не маєте робити? Я озвучую те, що я не буду коментувати цю ситуацію, або я не буду пояснювати, чому я так зробила. Якщо вважаєте, що я зробила невірно, будь ласка, приймайте тоді якісь висновки самостійно і якісь міри. Тобто критикуй, але пропонуй, якщо людина все ж таки змушує вас виправдовуватись, то вона має ще ось назвати саме ось факти. Так, і зазначити свою позицію, як би вона хотіла, щоб я на моєму місці вона б зробила. Чи завжди людині видно, якщо вона на своєму місці, як буде краще на іншому? Я думаю, ніколи не видно, тому що... Навіть якщо це стосується батьків та дітей? Я думаю, так. Кожен на своєму місці, кожен зі своїм підходом, і тому в чужий огород лізти – це неправильно. Що ж, друзі, я думаю, що з цієї розмови ви зробите правильні висновки. Нагадаю, що з нами психологиня Поліна Куц. Дякуємо за розмову.